Я до речі готовий вести переговори з ким завгодно, в тому числі з Путіним. От Порошенко розказує, з Путіним не можна вести переговори і не веде переговори. Каже великий дипломат: а півтора роки з Путіним переговори не веде. А з ким мені вести переговори? Я готовий з Путіним, з Трампом, з ким завгодно вести переговори заради того, щоб повернути територію, і повернути мир. Я готовий сісти, розмовляти з Путіним на зрозумілій йому умові. Е, я знаю і російську теж мені перекладачів і посередників не треба буде, але при цьому я не здам жодного метра і жодного. Дюйма національних інтересів, ніяких там самостійно, ніяких автономій, ніяких там зовнішнього контролю і управління з Кремля, ніяких маріонеток на руках, яких кров. Але для цього треба жорстко відстоювати. Розумієте, вони ж бачать, коли ти приходиш і готовий прогнутися, щоб продемонструвати гнучки своєї спини, так допрогиналися до того, що людей в Україні вже не залишиться. Надо не гнучки спини демонструвати, а сталеві яйця і сталеві нерви для того, щоб досягнути результату. Тато я готовий і без посередників і з посередниками з ким завгодно. Я просто вважаю, що більш ефективніше це робити без посередників, тому що в кожного посередника свій інтерес, і непонятно чи є там український інтерес. Путін зробив величезну стратегічну помилку. Я взагалі вважаю, що Путін найбільший. Може, це мені й буде з ним переговори вести після того, коли я скажу, але я все-таки скажу. Я вважаю, що Путін Путін найбільший лузер в житті, якого я бачив. Знаєте чому? Він зробив те, чого Гітлер не зробив. Путін посварив українські і російські народи. От якби я був на місці Путіна, то я б сам віддав би Крим українцям, аби тільки з ним жити в дружбі з українцями, в добрі і таке інше. А він за кусочок землі посварив навіки, тому що це рана. Тисячі людей загинули, ця рана не загоїться ні за один день, ні за один рік. Понятно, що колись ми прийдемо до того, сусідів не вибирають. Ми ж не Австралія в нас сусіда, Росія. І з сусідами нам треба буде домовлятися і жити якось і спільну мову шукати. Але поки російська зброя на нашій землі, поки вони вбивають наших людей, ну про що з ними можна говорити? Тільки про одне, що вони пішли звідси.